Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, прислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за упокоєння душ Божих даровів Божих, новопреставленого воїна Олега, Анатолія Лігі Михайла, Марії Матрони Катерини, Івана Миколая Раїси Андрія. І за відпущення їм усякої проневільної невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Любого захисника України Буякіна Олега Віталійовича оголошується відкритим. Не минуло і місяця, як ми провели в останню путь нашого односельчанина зайця Сергія Вікторовича. Як пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову торкнувся нашої Лохвицької громади, нашого села. Російський вбивця обірвав молоде життя 26-річного Олега.
3 червня 2023 року в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області від травм, отриманих внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу, загинув наш односельчанин, солдат Збройних сил України Буякін Олег Віталійович. Народився Олег 20 вересня 1996 року в селі Білогорілка Миргородського району. Після закінчення 9 класів місцевої школи у 2012 році вступив до Решетилівського професійного ліцею, де здобув професію електрозварника. У 2014 році працював за професією у фірмі «Уктранс» міста Києва. У вересні 2020 року переїхав жити в наше село Лука. Перед війною трудився і за кордоном. Але коли ворожі російські війська вторглися на територію України, Олег Буякін за покликом люблячого свого рідну землю серця опинився в рядах захисників-добровольців. До останнього подиху залишився він відданим присязі на вірність українському народу і віддав своє життя в бою за Україну, за незалежність нашої країни, за свободу кожного із нас. Ятриться в серцях людський біль від усвідомлення того, що війна забрала молодих, забирає молодих і дужих. Йдуть у засвіти самі найкращі, ті, кому б творити Україну, будувати її майбутнє. Натомість вони стають історією. Ось і Олегові назавжди лишилося 26. Олег був справжнім професіоналом у справі захисту вітчизни. Чуйний, вірний і, головне, надійний товариш. Ми розділяємо непоправне горе родині, яка втратила сина і брата. Кожний день московити здійснюють свої злочини. І сьогодні вони забрали життя молодої людини. Саме страшніше для мене – це отримати телефонний дзвінок від воєнкомату. За Олега я відзнав про загибель від друзів, його друзів. Але я не вірив до останнього часу, що це може бути так. Але, на жаль, у неділю поступив дзвінок, що в нас є загиблий. Ним виявився Олег. Кожний день ми здійснюємо поховання наших героїв, відкриваємо таблички, пам'ять про них. От сьогодні, вибач, Олеже, я не був на коридорі, тому що відкривали табличку в селі Яхники своєму однолітку Максиму. Для Олега найбільшим буде подарунком це перемога. Біля Олега, захищаючи нашу країну, Савченко Валерій Володимирович. Іди сюди. Пам'ятаємо Олега гарним, надійним нашим другом, кумом. Завжди залишиться в наших серцях. Слава герою! Слава! Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль і та гіркоту від втрати нашого жителя. Та нехай добрий та світлий спомин про захисника-героя стане сильнішим за смерть. А я тут ляжу, встань, а я тут ляжу, будь ласка, встань, а я тут ляжу від тебе, так не повинно бути. Я
Боже, я таке пережив. Моя літня, мій красивий пацанчик. Боже мій. Золотка, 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 ти моє. О, Боже, лучше б я не золотка. Боже, так, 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 так,